Что касается президента, вы наверняка видели, буквально за час до начала нашего с вами эфира выступил со срочным видеообращением к украинцам глава государства. Это обращение касалось формулы Штайнмайера, в котором президент, ну, если неформально трактовать то, что мы услышали, пытался успокоить украинское общество с тем, что все-таки нет никакой капитуляции, нет никакой сдачи интересов украинских в согласовании этой формулы Штайнмайера. Вы посмотрели видеообращение? Что скажете, Олег Ульич? Я бачив не лише сьогоднішнє звернення Зеленського, я бачив і позавчорашнє звернення Зеленського, де він після того, коли Кучма у Мінську підписав цю формулу так звану Штайнмайера, він вийшов теж із повідомлення. Це було 9-хвилинне повідомлення. Хочу нагадати, і з Томом Крузом, американським актором, Зеленський 30 хвилин зустрічався. А питання майбутньої країни – 9 хвилин він розказував українцям і потім пішов. Яка була відповідь президента воюючої країни? Та що ви за ту формулу Штайнмайера? Ну там два рядки тексту. Що ви за неї говорите? Якщо ви вважаєте, що це відповідь достойна президента воюючої країни, я так не вважаю. Питання не в тому, чи два рядки тексту. Слово капітуляція, там взагалі нема два рядки тексту, там одне слово. Сьогодні людям розказують про якусь формулу Штайнмайера. Я взагалі вважаю абсолютно неприйнятним і принизливим для українців, коли долю України вирішує якась формула Штайнмайера. Долю українців повинні вирішувати українці, а не формули Штайнмайера, Путіна чи будь-які інші формули. Зеленський сьогодні розказує про те, що підписання формули Штайнмайера – це була умова для проведення зустрічі в нормандському форматі. У мене запитання, а для чого потрібна ця зустріч у нормандському форматі за таких умов? Я вважаю, що сьогодні Зеленський знаходиться в надзвичайно програшній, слабкій ситуації. І на цій зустрічі в нормандському форматі йому не варто взагалі їхати, тому що він там програє. Тому що сьогодні на цій зустрічі в нормандському форматі будуть троє проти одного. З одної сторони Меркель, Макрон, Путін. З іншої сторони один Зеленський проти трьох. Неофіт проти трьох досвідчених лідерів, які грають в одну скрипку. Чому я так вважаю? Згадайте розмову Трампа із Зеленським, де він розказує про те, що ні Франція, ні Німеччина нічого не допомагають. Уявіть собі людей, ви мені в житті щось зробили. А я кажу, та він нічого мені не зробив, нічого не допомагає. Яке ваше ставлення буде до мене? Ви можете мені дипломатично посміхатися, ви можете робити вигляд, що ви задоволені. Але в душі ви думаєте, ах, ти такий-сякий. Я тобі зробив добро, а ти навіть спасибо не скажеш. Но потім президент об'яснив свої слова, що нічого такого не мав в виду. Потім, він сказав, що ми поважаємо і цінуємо підтримку європейців. Потім це вже не вважається. Не працює вже? Він вже говорив це Трампу, коли вважав, що про це ніхто не дізнається. От тоді він був щирим. Тому ти сьогодні троє проти одного. Крім того, в чому небезпека цієї так званої формули Штайнмайера? Знайдіть там хоч одне слово про виведення військ, про відновлення контролю за українським кордоном і все інше. Там цього нічого немає. Крім того, це пастка. Україна в обличчі Кучми взяла на себе зобов'язання, що вони погоджуються з формулою Штайнмайера. Зеленський, їдучи в нормандську зустріч, він їде в капкан. Тому що йому там викрутять руки і заставлять підписати цю формулу. Потім цю формулу так звану Штайнмайера, яка без виведення російських військ, без відновлення з Донбасу, без відновлення державного контролю за Україною, проведення виборів на Донбасі, вони легалізують через рішення Ради безпеки ООН чи через будь-які інші рішення і заставлять Україну виконувати це. Тобто без виведення військ, без відновлення контролю за кордоном, ми підписуємо зобов'язання провести вибори, прийняти особливий статус для Донбасу. Но говорить же Владимир Зеленский, що виборів без виводу військ, контроль над границею не буде на окупованому Донбасі. Я раджу всім менше слухати, що говорять, а дивитися на те, що роблять і що підписують. Покажіть мені, де в цій так званій підписаній формулі Штайнмайера є хоч слово про виведення військ до виборів, про відновлення державного нашого контролю України за державним кордоном, про притягнення до відповідальності бойовиків, російських терористів, які вбивали українських громадян. Покажіть мені, де там хоч одне слово про це? До виборів. Нічого цього немає.
Там написано «вибори і набуття чинності закону про особливий статус для Донбасу в момент виборів». Але все. Після звіту ОБСЄ, що вибори пройшли без запитань і без заперечень, за так. стандартами цієї організації. Давайте тепер кілька слів про ОБСЄ. Я був членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Парламентська асамблея Ради Європи в 2014 році, після того, коли Росія анексувала Крим, виключила російську делегацію із ПАРЄ і прийняла 4 чи 5 резолюцій з вимогою до Росії виконати міжнародне право. У 2019 році, у червні місяці, та ж Парламентська асамблея Ради Європи, яка перед цим виключала Росію, повернула російську делегацію до ПАРЄ, безумовно, без виконання жодної з цих резолюцій. Причина повернення – 70 мільйонів євро, які Росія заборгувала до бюджету Ради Європи. І Парламентська асамблея Ради Європи, яка була створена 70 років тому для верховенства права, для захисту прав людини, вона забула про всі принципи, на яких вона була створена, і за 70 мільйонів євро повернула російську делегацію до ПАРЄ. І сьогодні в ПАРЄ української делегації немає, так само, як немає делегації Грузії, прибалтійських країн. Але є російська делегація, яка за 70 мільйонів євро купила собі індульгенцію на анексію Криму, на окупацію Донбасу, на порушення прав кримських татар, на утримання українських політв'язнів в російських тюрмах. Оте саме буде з ОБСЄ, як і з ПАРЄ. Вони вам підпишуть будь-який звіт. Олег Валерійович. Тим більше, що в Росії значна частина в цьому ОБСЄ – це російська агентура, яка буде виконувати те, про що їм скажуть із Москви. Ви розумієте, яка ситуація складається? У нас є претензії к ОБСЄ, у нас є претензії к ПАСЄ. Смотрите, що з формулою Штайнмайера. Німці, французи підтримали, Європейський Союз, Єврокомісія підтримала, що от, молодці, що підписали формулу Штайнмайера. Президент США підтримав буквально кілька годин назад МІД Великобританії. Сказали, ми привітаємо підписання формули Штайнмайера. Ми щось залишились одні проти всіх, Олег Валерійович. І разве можемо пойти проти такого большого геополитического течения. Я уже не говорю о том, что в Российской Федерации тоже приветствуют и трактуют это как шаг к миру на Донбассе, подписание этой формулы. 81 рік тому відбулася Мюнхенська конференція, де Великобританія і Франція, які були союзниками Чехословакії, пішли на умови Гітлера і здали Чехословакію. Дали дозвіл Гітлеру захопити Судетську область Чехословакії, що стало початком далі, як виявилось, до Другої світової війни. В той момент Чехословакія мала одну з найсильніших армій в Європі. Але союзники Британія і Франція, Даладьє і Чемберлен, замість того, щоб стати поряд із Чехословакією і сказати, ми з вами. Да, ну, ми Совєтський Союз підтримував. Замість того, щоб стати тоже. І захистити. Вони домовились з Гітлером і здали. Угу. Тому коли сьогодні ви мені кажете про те, що Німеччина підтримує формулу Штайнмайера і Мінські домовленості, Франція підтримує, я вам скажу, нікому не потрібна сильна Україна. Кожен дбає виключно про власні національні інтереси. Таке відчуття складається, ви праві. Їхній національний інтерес полягає у тому, Німеччина будує Північний потік 2. Франція так само веде бізнес з Росією. Вони хочуть якнайшвидше здихатися цієї проблеми. Але ми, українці, повинні відстоювати себе. І не думати, що Франція, Німеччина, Сполучені Штати чи Британія за нас зроблять нашу роботу, чи захистять нас, якщо ми не захистимо самі себе. Тому нехай увесь світ буде проти. Але якщо українці розуміють, що Конституцію ми повинні приймати в себе, а не в Мінську, чи в Берліні, чи в Парижі писати нам Конституцію. Що закони ми повинні приймати в себе. А Зеленський, послухайте сьогодні його звернення, він каже, на нормандській зустрічі ми приймемо закон про особливий статус для Донбасу. Покажіть мені, яка інша країна дозволяє собі приймати закони за кордоном. Для чого тоді Верховна Рада? Він раз сказав, що будуть там підписувати, сказав, що будуть обсуждати, якщо не ошибаюсь, на все. Скажіть, хто ситуації. Має право обговорити закони України, крім українців? Олег Валерійович, наш чому закон українця? О національній безпеці писався в Пентагоні, в США, нашим міністром оборони, вместе з міністром оборони Сполучених Штатів Америки. Тому ми за нього не голосували. Тому що якщо ми хочемо, щоб країна була сильна,
якщо ми хочемо бути не об'єктами, а суб'єктами геополітики, якщо ми хочемо, щоб нашого президента і наших дипломатів не принижували, а поважали, нам треба бути сильними. Угу. Якщо ми дозволимо закони писати, українські закони і українську конституцію писати по закордонних столицях, якщо ми дозволимо, щоб президент принижено підписував на коліні все, що завгодно, так давайте тоді скажемо, що немає держави. Я вважаю, що це приниження для української нації. Ми повинні відстоювати виключно національні інтереси України і своє майбутнє. І ще раз, к словам президента, я просто процитирую фрагмент із виступлення. Ось що говорить глава государства. Давайте розберемося, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Чому 3 роки тому попередній президент України заявляв, що початок роботи з імплементації цієї формули має відбутися? Невже він хотів зрадити Україну? Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу, а саме після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відповідно до міжнародних демократичних стандартів відбулися. Ось з чим погодилась Україна в Мінську, говорить Володимир Зеленський. Проблема Зеленського, так само, як і проблема Порошенка, полягає у тому, що на міжнародних зустрічах вони партнерам обіцяють одне, а в Україні, побоюючись гніву людей, розказують інше. Порошенко робив те саме. Якщо ви візьмете Мінські домовленості, то ви побачите з 11-12 пунктів. Спочатку вибори, особливий статус для Донбасу, зміни до Конституції, амністія для бойовиків і тільки останнім пунктом виведення російських військ і відновлення контролю. Тільки ніхто цього не гарантує. Ви подивіться заяву учорашню оцих так званих лідерів ДНР, ЛНР, да, після зустрічі у Мінську. Що вони сказали? Ніякого контролю за кордоном не буде. Нічого Україна не буде. Ми чекаємо від України тільки капітуляції. І ми самі будемо вирішувати свою долю. Що розказують нам наші представники? Вони приїжджають сюди в Україну після переговорів і обманюють українців. Тому що вони не можуть сказати, що ми підписуємо капітуляцію, що в нас не вистачає внутрішнього стержня для того, щоб тримати позицію, що ми залежні, що нам треба кредити, що ми не можемо відстоювати свою позицію, чесно казати в очі. А там вони кажуть одне, а сюди приїжджають, крутяться, як вужі на сковородці, і кажуть інше, що ні-ні-ні, ніяких виборів без відновлення контролю і без виведення військ. Покажіть, де ви це підписали, що спочатку відновлення контролю, відведення військ, відновлення українського закону, а потім вибори. Покажіть мені, де Кучма це підписав, де про це хоч одне слово. Цього немає. Так а що ви тоді розказуєте? Для чого ви обманюєте людей? Для чого ви берете на себе зобов'язання, які ви не можете виконати? Зеленський фактично, беручи на себе обіцянки, тому що він думає, що в нього в парламенті більшість, він протягне будь-який закон. Колись була відома картина, як говорить парламент. Так от Зеленський веде до того, що запалає вся Україна. Я вважаю це край небезпечним для нашої країни. Тому що будь-які потрясіння всередині країни – це дестабілізація фронту, це дестабілізація самої країни. Коли в погоні за швидкими так званими перемогами Зеленський розвалить країну. Оце їхня політика. Тому що він хоче війти в історію як президент миру. А насправді війде в історію як президент капітуляції. Тому що ні один президент, який розуміє, про що говорить, не скаже, да що ви там за ту формулу Штайнмайєра? Там два рядки тексту, що там говорить?